Відтепер, згідно указу президента України Петра Порошенка, 30 квітня в Україні відзначають своє професійне свято прикордонники. Урочисті заходи з нагоди цього дня відбулися й у Херсоні. Микола Бернацький служить у прикордонних військах вже четвертий рік. Зізнається, часом буває дуже непросто. Та зберігати мир та спокій населення – обов'язок кожного військовослужбовця. Я прийшов по мобілізації. Призвали, коли почалася агресія російська, я мене призвали, я прийшов по мобілізації. Почав з сержанта, тому що на срочній службі я був сержантом. Почав з сержанта, на даний час я вже лейтенант, тобто є ріст по службі, є всі перспективи для того, щоб прогресувати свою службу. Єдине, що потрібно, це плідно працювати, бути вдячним своїй державі і захищати її. Хочу привітати всіх ветеранів, всіх прикордонників з цим нашим професійним святом, побажати успіхів, здоров'я, благополуччя. Вшанувати сильних чоловіків та жінок-прикордонниць зібралося чимало охочих. Привітати захисників кордонів з професійним святом прийшли представники обласної та міської влади. Я щиро від кожного жителя Херсонщини вам щиро всім дякую. Бажаю вам миру, бажаю вам розвитку. Бажаю, щоб з кожного наряду, з кожного завдання ви поверталися додому цілими і неушкодженими. Щоб вас дочекали вдома рідні, сім'я. Бажаю, щоб з вас брали приклад молодь, тому що ви еліта Збройних сил України і військовослужбовців. Товариші офіцери, прапорщики, сержанти, рядові, шановні ветерани, зі святом вас! Здоров'я вам і всього самого найкращого. Повністю згоден з головою адміністрації, 100 років для наших прикордонників – це вже вік. Рівно 100 років назад тому на території нашої Української Народної Республіки було закладено початок прикордонної служби України. І ви 4 роки назад для Херсона теж зробили свою історію. Сьогодні ви обрали справою свого життя захист наших кордонів. Справою нелегкою і, як вказує час, дуже небезпечною. Тому від громади міста Херсона я дякую вам за те, що ви забезпечуєте мирне небо, забезпечуєте спокій і добробут. І хочу побажати і вам здоров'я, щастя і, головне, миру. Слава вам, слава Україні! Прикордонників за сумлінну та віддану працю нагородили почесними відзнаками та грамотами. Не залишилися без подарунків і юні друзі прикордонників, які взяли участь у творчому конкурсі. Ірина Тонголюк – одна з переможців. Дуже старанно готувалася, своїми руками із ниток підготувала хороброго коня, аби передати ним усю відвагу та хоробрість наших захисників-прикордонників. Ми з вчителькою по праці робили із ниток до прикордонників хороброго коня. Вітаю їх з святом і дуже рада, що отримала нагороду. Усі охочі могли побачити виставку автомобільної та спеціальної техніки, зброї, засобів екіпіровки, які знаходяться на озброєнні Держприкордонслужби.